Кросівки Lecoq Sportif Omega X. Модель виходить в оновленому дизайні та з технічними вдосконаленнями. Кросівки мають такий же оптичний силует, як і у попередника, але підошва перероблена і має більш сучасну зручну конструкцію. Ця версія поєднує в собі сітчастий текстильний верх за технологією AeroTop System з накладками із замші та шкіри. Модель демонструє елегантність і стриманий стиль.